І можна, можна світло погасити, танцювати можна. Ну. А, да-да.
записались.
До гостей, для вас. А це гості. А, це многоліття, яке ми співали з вами. Получається, да, ви зараз уже... Гості мої пишні, дай вам Бог.
Боже, здоров'ячка, що до мене прийшли, що до мене прийшли до моєї хати. Чим же я вас, любі гості, буду пригощати? Посажу вас, любі гості, на дубовій лавочці, дай нальом горілочки в кришталевій чарочці. Пийте, гості, горілочку, я підносить буду, а ми собі дай нальєм хорошому люду. Хорошому люду, гостя моє пусти, гостя моє пишти, дай вам Боже здоров'ячка, що до мене прийшли, що до мене прийшли, до моєї хати, чим же я вас трохи гості буду пригощати, посажу вас трохи гості на домовій лавочці, дай на йому горілочки кришталевої чарочки. Дякуємо.